Вітаю всіх, 18:05 на студійному годиннику. Це Newsroom Деталі. З вами Максим Прокопенко і допомагатиме мені сьогодні Тетяна Садовнича. Говоримо ми тут детально про головне. І сьогодні в гостях у нас заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Нагадаю, у нас зазвичай ефір по вівторкам такий трохи лайтовий. Всі чиновники профільні саме мера на четвер, але от Петра Олексійовича немає часу приїздити до нас по четвергам, тому сьогодні. Дякую, що ми порозумілися з цього приводу. З цього і почнемо. В Києві вперше за 20 років відремонтували резервуар питної води. Давайте короткий інформативний сюжетик подивимося з цього приводу і продовжимо. У Дніпровському районі столиці на початку грудня було завершено ремонт резервуару чистої води. Там зберігають 5 тисяч кубометрів очищеної води для подачі у водопровідну мережу. Останній раз капітальний ремонт резервуару проводився у 1992 році. За цей час будівельні конструкції зазнали руйнування внаслідок дії хлору та озону, якими знезаражувалася вода. Металеві поверхні трубопроводів вкрилися іржею і потребували заміни. Крім того, технологічне обладнання не відповідало сучасним вимогам, морально застаріло та не підлягало ремонту. Ремонтувати було неможливо. Ми зробили нормальну, глобальну, повну модернізацію з реконструкції, тобто нові облицювальні матеріали, нове повністю обладнання, нові труби, нова запорна арматура з повною автоматизацією всього технологічного процесу, який забезпечує функціонування цього об'єкту. І все це буде виводитись на диспетчерську, і диспетчерська повністю буде контролювати всі технологічні процеси. Ремонт почався у 2018 році. Його загальна вартість – 49 мільйонів 700 тисяч гривень. Так, ну як розумію, оскільки його ремонт не проводився 20 років і у нас оновилася система очищення води, то це має бути вже результативно, так скажімо, ремонт приміщень, ремонт цих всіх резервуарів під нові системи очищення. Чи правий я, чи ні? Ну, так, звичайно. Загалом система водопостачання, водовідведення – це надзвичайно складна модель. Це величезна інфраструктура, зношена, на жаль, за підприємство «Київводоканал». Це такий дуже потужний механізм, понад 6 тисяч людей працює. Ми взяли курс 3 роки тому на переоснащення нашого водопровідного господарства з метою покращити якість води. Тут це все якби просто, банально. Тим не менш, ми крок за кроком зараз йдемо до цього. І от ми зараз бачили сюжет. Це чергова така дія системна на покращення води. І, звичайно, що ми прийдемо до реальних результатів. Програма у нас розрахована на 5 років. От у мене основне питання. Водоканал – це ж якби вона напів така компанія, напів міська, напів вона ПрАТ, наскільки я розумію. Оці гроші, всі 49 мільйонів 700 тисяч, це ж такі нормальні гроші. Це з міського бюджету вони, чи це якось співфінансування є, чи це половинили? Ні, саме цей об'єкт водоканал виконував в рамках своєї інвестиційної програми. Тобто це зароблені компанією кошти, вони спрямовуються на певні роботи за узгодженням з містом, з НКРЕКП, які комісія національна НКРЕКП, яка також регулює діяльність таких підприємств, як водоканали в країні. Замість хлору там теж буде нова система очистки в цьому резервуарі? Ну, це резервуар вже для води, яка йде просто фактично дивіться, в місто. Важливо розуміти, бо зараз все змішається. Коні, люди там. Так. До цього була презентована якраз таки нова система очистки води, а це резервуар вже для зберігання тої води, яка була хлорована вже. І того через те, що вона хлорована, треба її ремонтувати, бо вона вийшла з ладу. Тобто вода знезаражується за новими принципами, за новими інгредієнтами і потрапляє в такі резервуари, і потім потрапляє вже в міську мережу. Ну, як кажуть, гарна новина, але от що планується іще з таким? Мені дуже сподобалась тут така фраза, що водоканал заробив на це кошти сам. Що планує ще оновити із міських комунікацій? Один з основних пріоритетів – це завершити
переоснащення системи знезараження, те, про що ви зараз говорите, або очищення ви називаєте, ну правильно говорити, знезараження. Ми вже практично половину робіт виконали, ще залишилась половина. Тобто десь за 2 роки ми завершимо повністю цю роботу по місту і позбудемося залежності від хлору, тобто від застарілих технологій, які є небезпечними, ну і там мають ряд вад, в тому числі, які стосуються якості води. Якраз бачимо зараз на екранах, як виглядає резервуар. Оце от розкажіть трошки, це от ви ходили прямо, це туди от вода потрапляє в цю? Так, так. Це як підземне сховище для води. Оце блакитний матеріал, це такий пластик спеціальний, який використовується там для харчових продуктів. Завезений він був привезений з Німеччини. І оці приміщення, такі зали, які знаходяться під землею, вони повністю герметично, ну, скажімо так, оброблені таким пластиком. Той пластик закріплений на стінах, на колонах. І нам говорять про те, що практично ресурс, там, мінімум 50 років таких от резервуарів після модернізації. Я чув, що пластик взагалі оскільки не розкладається. А як це він? Він же не знаходиться під землею. Так розумію, це наземна будівля вся. Підземна будівля. Підземна. Підземна. Ага. Так. Для наших глядачів теж важливо продублювати те, що все ж таки. Дуже цікаво. Да. Ну, звичайно, туди потрапити не так-то просто, тому що... Слухайте, ну замість музею води, куди зазвичай ходять екскурсії, показуєте резервуар. Так, є аналоги за кордоном. Хто бував в Стамбулі, в цистернах, там приблизно те ж саме. І наші пращури робили те ж саме багато століть тому. Тому принципи залишилися. З оновленням Так. системи очистки води вже зрозуміло, очищення води. Сподіваємось, що її теж буде оновлено. Створення альтернативного сміттєзвалювального полігону. У нас наступне питання. Дивіться, є завод «Енергія». Покажіть слайд, будь ласка. Так, щорічно Київ генерує 1 300 000 тонн сміття, і менше 8 цього непотребу сортується, переробляється в столиці. Сміття з житлових секторів вивозиться якраз таки на завод «Енергію», сміттєсортувальну станцію «Грінко-центр» та полігони і звалища в Київській області. Заявляли, що частково полігони будуть київські, принаймні один з них закритий. Що чути з цього приводу? Ми перескочили на тему відходів. Вона дуже і цікава, і важлива, і складна одночасно. Так, зараз основна проблема і в країні, і в місті Києві, якщо говорити про відходи, це саме кінцева точка. Тобто з збиранням сміття, з сортуванням, в принципі, по місту Києва проблем немає. До речі, ми зараз активно розвиваємо проєкт по сортуванню. Вже 4 тисячі контейнерів встановлені для саме розділення сміття на різні фракції. Це в різних дворах, місцях відпочинку киян. А от з кінцевими точками є проблема. Так, в першу чергу це полігони. Наш відомий 5-й полігон, який є вже перевантаженим фактично. І ми зараз проводимо системні роботи з, скажімо так, підготовки цього полігону до закриття. Цього року ми почали дуже важливі роботи з рекультивації частини цього полігону. Тобто, там вже, наскільки я знаю, на полігоні скоро не залишиться місць для самого зберігання. Так, треба буде, по суті, я просто або спалювати, про перевантаженість. Ні, спалювати там нічого не треба. Є досвід зарубіжний, як з полігонами після їх припинення їх роботи треба бути. Тобто, фактично, ця споруда інженерна, вона буде існувати ще і жити багато років, буде виділятися газ, треба його сприймати, переробляти, буде виділятися фільтрат. Так от я просто закінчу, що відносно полігону проводиться ряд таких реабілітаційних робіт. Про початок робіт з рекультивації я сказав. Дуже важливо, що ми завершили в цьому році роботи по встановленню спеціального обладнання, яке переробляє фільтрат. Фільтрат – це основний такий елемент шкідливий, така рідина, яка утворюється в полігоні. І от німецьке обладнання Палрохім, яке саме з Німеччини завозилося в необхідній кількості, зараз встановлено. Воно переробляти може 950 кубів
на добу. От, Яким чином переробляється? переробляється Через... через мембрани проходить воно і залишається там 20-30% концентрованої рідини. От, а решта це технічна вода, яка вже йде назовні, в зовнішнє середовище, вона не шкодить зовнішньому От середовищу. якраз ви згадували полігон номер 5 і згадав я цю історію, що там була доволі мальовнича місцина до того моменту, як там був полігон багато років тому. І от те, що зараз 30 там... років, я Ну, не 30 знаю. років, ну, мені теж 30 років, бачите, я детально вивчаю історію. Але ж все ж таки Зрозуміло. підгірці, там же мало не екологічне лихо вже могло бути через цей полігон, і тому що підземні води і навколишні мешканці. Саме так, дійсно. І зараз от ми за рахунок, я говорив про фільтрат, цю небезпеку ліквідували. Там була небезпека виходу фільтрату не в підгірці, підгірці страждають, там Ходосівка поряд, той фільтрат міг потрапити фактично як хвиля туди на територію Ходосівки. Там зараз встановлені спеціальні захисні стіни. Ну, достатньо велика кількість Прояснити грошей вже просто туди хочу і для потрапила. себе, і для глядачів однаково. Рекультивація і закриття просто полігону – це якраз не одне й те саме, правильно? Фактично це одне і те ж саме. Да? Тобто закрити в розумінні, скажімо, когось може просто закрити двері чи ворота на замок і піти. Але це буде дуже неправильно, оскільки на полігон, як я і казав, він має свій життєвий цикл, постійно виділяється той фільтрат, постійно відбуваються певні фізичні, хімічні процеси, за якими треба слідкувати для того, щоб не наробити лиха. Так от, рекультивація дозволяє, ну, за рахунок технічних заходів, за рахунок укриття цього такої гори, яка утворюється, укриття спеціальним захисним шаром, плівкою і влаштування дренажних систем для дощових вод. Вона дозволяє контролювати процеси, які там відбуваються, зробити так, що це місце вже перестає бути шкідливим для зовнішнього середовища. І, як показує нам досвід інших країн, фактично там можуть рости дерева, там можна влаштувати сонячні панелі для такої електричної станції, ну і так далі, тому подібне. Може використовуватися для інших потреб. Але вже це не є вже таким місцем, яке буде утворювати там сморід, Це забруднювати ґрунтові зрозуміло. води. Підказують мої редактори, що альтернативи з 2006 року, здається, не знаходили якраз таки сміттєвим полігоном в місті Києві. А чому от так? Це вже ж скільки років пройшло? Треба дійсно говорити чесно про те, що полігон повинен бути. Да? От зараз багато говорять про заводи переробні, про певні речі. Це, звичайно, дуже правильно, але поки що, скажімо так, безполігонне поводження з відходами, воно, на жаль, неможливе. Адже будь-який переробний завод буде все одно залишати хвости так звані. Справа в тому, що це от потрібно. якраз, чому я згадав саме 2006 рік, от скільки було вже виборів, скільки було популістичних заяв інших людей, хто балотувався спочатку в Верховну Раду, в Київраду. Борислав Береза, здається, на своєму Фейсбук колись закинув такий вкид про сміттєспалювальний завод на Троєщині, який там погоджували дійсно по якимось прикладам. Це взагалі мало місце бути таке? Ну, я б не хотів коментувати заяви. І так просто це політиків, такий тим фейк, більше який ці спричинив заяви- протести, розумієте? ці І заяви от виходили тут з перед 2006 виборами. року мені редактор каже, не було альтернативи полігону. Я пам'ятаю, що були заяви такі, необраних там депутатів чи От постфактум. чесно, я б не хотів коментувати заяви людей, які цю тему експлуатують тільки заради того, щоб там здобути якісь голоси і так далі. І так далі. Ну просто не хочу. Треба тут чесно говорити про те, що альтернативи зараз п'ятому полігону саме на сьогоднішній день немає. Але ми зараз в процесі, скажімо, створення такої альтернативи. І якраз от наступні роки, а це от буквально за наступний рік, ми повинні чітко сказати і собі, і громаді, яким чином п'ятий полігон буде заміщений. І такий план у нас є. І незабаром ми публічно його озвучимо. І, на наш погляд, план достатньо непоганий. Ну, все ж таки, це вивозитиметься сміття зі столиці, з цих полігонів чи ні? От ключове. В самій столиці полігонів як таких немає. Є полігон для будівельних відходів. До речі, він теж уже достатньо перевантажений, але все ж таки мова
І пріоритет основний – це тверді побутові відходи, які от в кількості Знову ж таки, величезній сортування, виходять. сортування, сортування. Сортування – це елемент зменшення кількості сміття, яке йде на полігони. От за рахунок тих 4000 контейнерів, про які я говорив, ми зробили так, що 450 сміттєвозів поїхали не на полігон, а це сміття стало вторинною сировиною. І це дуже важливо, тому що боротьба не те, що боротьба, а управління відходами – це теж комплексна проблема, яка починається взагалі з нас з вами, людей, які приходять в магазин, купують щось, утворюють ці відходи в певній кількості, з тим теж треба розуміти, як бути. За кордоном зараз тренд такий помірне споживання, тобто не утворення зайвої кількості сміття. Згадував, як називається КП, і згадав. Дзвіночки такі поставили. Київ. Комунсервіс. Київ Комунсервіс. Так. І в 2020 році було за допомогою спеціальних контейнерів відсортували 24 тисячі кубометрів сміття. А контейнерів зараз по Києву 4 вже тисячі. Слухайте, давайте про них поговоримо вже в рамках, якщо ми... Дивіться, сортування все ж таки альтернатива для чого? Для стандартного полігону. Я знаю, батарейки у нас активно там якісь утилізувалися, від'їжджали кудись в Румунію. Так. Знаю, вже якщо є на будівельному полігоні ці всі штуки, є звичайний побутовий полігон. Сортування чим нам допоможе? Взагалі, якщо ви кажете, що альтернативи полігону в принципі немає. Дивіться, це ж те саме, що сказати. Ну, ми типу сортуємо тут, а потім все одно на полігон повеземо. Тут давайте почнемо з того, що ми повинні бути чесними. Значить, якщо ми зараз будемо з вами говорити про те, що ми за рахунок сортування або за рахунок переробки ліквідуємо 100% відходів, ми будемо брехунами. Треба цього робити. Декларують же купа організацій. Є ці Україна без сміття всі. Я просто ж дивлюсь екоактивістів у нас на кожному кроці. Так давайте предметно. Я хочу пояснити вам прості речі. От якщо говорити про наше з вами сміття, то з того сміття дійсно можна вибрати вторинну сировину, яку можливо використовувати потім за різними сценаріями. Так? Але більша частина сміття, на жаль, вона не підлягає вторинній переробці. Тобто, давайте, кожен своє відерце для сміття уявимо, і якщо ми говоримо про шкляну пляшку, якщо говоримо про пластикову пляшку і так далі, це одне, але більша частина – це трошки інше сміття, там теж брудний папір і так далі. Тому комплекс заходів повинен вживатися до сміття. Звичайно, відсортувати те, що можна переробити. Раз. Друге, є в смітті фракція, тобто частина сміття, яке фактично може бути паливом, висококалорійним паливом і фактично давати нам можливість генерувати дешеву теплову і електричну енергію. Те, що зараз робиться на заводі «Енергія», але ми говоримо тільки про теплову енергію. От така фракція сміття, так звана, вона може спалюватися і давати можливість нам здобувати теплову енергію. І трошки про завод «Енергія». Ми згадали його, так, дійсно, теж 30 років йому. І ми 2 роки тому почали програму його переоснащення, і цього року ми почали вже підготовчі роботи, проведено закупівлю по встановленню сучасної системи очищення газів. Те, про що дуже багато говорилося. Фільтра, всі хотіли фільтра. Оці фільтра, хімічні фільтра, тому що є електричні, вони вже зроблені, вони будуть виконуватися, і ми вже в процесі роботи. Це теж важливий крок з точки зору системи поводження з відходами в місті. Так от, частина сміття потрапляє на такий або аналогічний завод, спалюється. Але залишається там частина органіки, частина яких ще речей, інертний, так звані, наприклад, там розбитий унітаз. В будівельне сміття. Ми ж з вами не кидаємо його в будівельне сміття, воно потрапляє в загальний контейнер. І будівельне сміття – це теж сміття. Це питання вже до наших людей. Викидати унітаз в загальний контейнер. Тому практика така дійсно в Японії, в Штатах, в Німеччині все одно існують полігони, але різниця в тому, що туди не їде все сміття, загальне це навалом викидається, але їде тільки його частинка, яка вже там теж вона виробляє газ, той газ виробляє електроенергію і зовсім інша історія. Тому ми говоримо про полігон як в іншому зовсім контексті, як та
споруда, яка приймає лише невеличку частину сміття, і воно там собі живе вже іншим життям, екологічно, безпечно. І різниця між полігонами, які зараз там є, і між таким, який ми хочемо, це просто різниця величезна. Окей, іноземні кейси. Вже почали. Японський кейс, згадаю, знаєте, в умовах чого? Видання «Європейська правда» написало, що найбільше за обсягом пільговий кредит для України – це позика на реконструкцію, увага, Бортницької станції аерації. Всім привіт, жителі Бортничі, як то кажуть, жителі Позняків, Осокорків. На якій стадії реконструкція? Реконструкція поки що не розпочата. Йде закупівля. Нагадаю, що дійсно це кредит, який був відпрацьований і обумовлений міжурядовими відносинами Японії і України, тобто на високому рівні досягалися Там домовленості. зобов'язали, наскільки я пам'ятаю, просто купувати матеріали якраз таки для цієї реконструкції зі знижкою в Японії, і на цьому закінчилось. Ні, там ніяких знижок є там певні види робіт. Частину підготовчих робіт, взагалі підготовчі роботи повинна була виконати українська сторона, тобто ми. А вже безпосередньо роботи по модернізації повинні були виконувати за рахунок цього кредиту. Причому японська організація, такі умови. Тобто генпідрядна організація виключно повинна бути тільки японська. На сьогоднішній день українська сторона завершила виконання підготовчих робіт, тобто ми всі свої зобов'язання виконали, і йде закупівля, тобто йде тендер на обрання тої японської генпідрядної організації або консорціуму, який буде виконувати роботу. Той тендер, він... Слухайте, давайте слайдик покажемо, Будь що там ласка. у нас є 15-й рік кредитна угода, я читаю, з 15 по 18-й проєктна тендерна документація, 19-й вже нормативні документи для реалізації проєкту, і 19 березень конкурс на генпідряд, він вже є? Так. Да. От 20 конкурс травень, саме зараз відбувається. повторне оголошення міжнародного конкурсу. Що сталося з попереднім переможцем? Ніхто не заявився з генпідрядчиків, не захотів Тобто працювати. так, ми вам... Ну, от і таке буває. Ну, тут є вплив, звичайно, ситуації, зараз і пандемія, тим не менш, ми все ж таки очікуємо і впевнені, що знайдеться організація, яка захоче зробити, оскільки кредит, сума робіт величезна, як на наш погляд. Так, Будмайданчик пишете, ось в 2020 році є 35 гектарів і мул з полів 125 тисяч метрів кубічних. І в музеї води, в тому самому, зараз ще раз його прорекламую, ходіть в музеї. Дуже це цікавий музей, дуже дійсно. цікавий. Там же кажуть, що цей мул ще можна потім опріснювати, спалювати і робити з нього там якісь добрива чи щось там іще. Ідей багато на рахунок цього. Дуже довга була б розмова. Єдине, що дійсно хочу повторити, що ми, як сторона, виконали всі свої зобов'язання. Всі абсолютно, як з точки зору документальної, так і з точки зору підготовки площадки, майданчику, те, про що зараз ви говорили. Ну, а тепер справа за японською стороною. На січень планується, скажімо так, проведення цього конкурсу, торгів. Вже ми його продовжили. Все, що можна, ми робимо для того, щоб стороні японській було комфортно, і нарешті ми почали працювати. Сторона японська, хоча б приблизно розповідає, коли вона зможе закінчити такий повний проєкт реконструкції. Скільки їм років потрібно, скільки Загалом там заявляють? близько 5 років на всі роботи. Там же ж величезний обсяг робіт, величезний. Ми вас запрошуємо після музею води на борт станції аерації. Мені казали, що дуже класно там. Територія велика. Ну, так, є що подивитися. Але якщо серйозно, то обсяг великий і близько 5 років необхідно для того, щоб виконати всі роботи. Окей, на солодке. Солодке у нас буде, знаєте, у нас є проєкт «Вартові столиці», і 3 з 4 звернень туди. Це початок опалювального сезону. Як же ж ми його так гарно почали, просто не знаю. Який стан комунікації на зараз? Питання риторичне? Та риторичне, тому що я розумію сам, що 30 років ніхто комунікації не ремонтував, і ми почали от в рамках реконструкції розвитку це робити, місто почало. Але все ж таки питання не те, щоб риторичне, але люди, я думаю, хочуть знати, бо знову у когось немає гарячої води, питання знову дуже у когось важливе, проблема з але відповідь на паливом. нього є. Відповідь на нього є, що стан мереж, скажімо так, кращий і значно, ніж це було 2 роки тому. 2 роки тому, коли ми прийняли
повернули, скажімо так, теплоенергетичний комплекс управління міста і почали інвестувати нарешті в заміну мереж. Ми пам'ятаємо вже резонансні події, пов'язані з мережами, і от ми системно, послідовно 2 роки попрацювали, замінили близько 230 кілометрів мереж. Скільки всього кілометрів? Всього близько 3 тисяч. Близько 3 тисяч. Ох. От. І тим не менш, не можна сказати, що всі 3 тисячі вже такі мертві, але більша частина, звичайно, потребують заміни. Ні, я просто сам їздив на зйомки, я дивився, в чому різниця між новими і старими. Ну, крім того, що просто здоровенні такі труби з поліпропілену, мабуть, ще там армпояси якісь на них надягають. Мабуть, практично нічим немає різниці, крім того, що старі труби, які їх витягають по частинам Да. перед тим, як замінити. А вони вони чугунні ламаються. там чи... Вони фактично можна інколи рукою взяти там і відломити шматок від тої труби. Тим не менш, наступний рік теж пріоритетний, не дивлячись на те, що бюджет буде надзвичайно важкий. Все одно левова частка нашої ЖКХ-шної квоти буде йти на заміну мереж. І в тому числі ми хочемо і підтягнути вже і мережі водопровідні. Подивимося, але теплові мережі однозначно будемо міняти. Це і безпека, це і надійність, і це і втрати, які врешті-решт відображаються на наших з вами платіжках. І, звичайно, їх треба приводити до стандартів європейських. Розуміємо, що з бюджетом, ми і говорили про те, що бюджет не витягне таких навантажень, тому наступний рік у нас дуже такий визначний з точки зору залучення додаткових коштів. У нас завершилися перемовини. Залучувати, якщо вже казначейство на великі ремонти погодило не видавати ніякі кошти, От якраз тут ми ковід не переможемо. Казначейство ми не це обходимо стороною, умовно так. Ми завершили перемовини з ЄБРР про залучення коштів Європейського банку реконструкції і розвитку. І наступний рік ми повинні вже, в принципі, почати реалізовувати їх. Там ще треба кілька таких нормативних кроків зробити. І ми вийдемо на те, що почнемо реалізовувати проекти, адже сума кредиту максимальна близько 140 мільйонів євро. І це не тільки мережі, це і ТЕЦ наші, які теж вже достатньо такі зношені, це і 200 котелень, це і забезпечення автоматизацією сучасною нашої системи, тому є над чим працювати і бачимо, як ми будемо залучати. Дані з Держстату: 11 мільярдів за надання комунальних послуг за 2020 рік, а торішня сума 7 мільярдів. Чому така різниця? Це вже останнє питання буде. Що, маємо, звичайно, таку ситуацію, це не перший і не 10-й рік, коли там частина людей не доплачує за комунальні послуги, житлово-комунальні послуги, цей борг зростає. І система субсидій, скажімо так, вирішує проблему, але не повністю, оскільки частина людей все ж таки не в змозі ані заплатити, ані оформити субсидію. Тому маємо такий на сьогоднішній день борг. І є зараз декілька законопроєктів, які спрямовані на підтримання платіжної дисципліни. Але з одного боку, звичайно. Цього місяця мені особисто Smart City написали, що заплатіть вже хоч до кінця місяця, ми вам знижку зробимо 15%, як до цього було. Є у нас і такі речі, але є ще і платоспроможність людей. Це теж актуально зараз під час пандемії, коли складна ситуація, ми це розуміємо. Тому завжди кожна сім'я в місті Києві має змогу не бути боржником, реструктуризувати свій борг і там потрошку його сплачувати, скільки буде можливість. На жаль, час на цьому наш вичерпано. Максим Прокопенко для вас в цій студії працював разом з Тетяною Садовничою, і Петро Пантелеєв, заступник голови КМДА, був нашим сьогоднішнім гостем. Дякую. Залишайтеся з телеканалом Київ, щоб знати все детально про Київ.